Я, наприклад, вже купив дрова. Я купив. Переходимо, більшість, бачите, всі перевозять і тут, всі люди, бо то... З ними не... З ними якось не можна вийти на ту, ту систему, яка якась правильна вона була. Я уписав більше кубиків дров. Уже сьогодні транспорт знайшов, ще третій привезти з шаланок. На другий тиждень, третій привезти за дровами. Та всі ладять дрова. Бо з цим газом якби було їсти варити. То теж неправильно. 200, вони щось говорили мені, що 200 кубиків дають по 3,60. Остальне, що на горіться, по 7,20. 200 кубиків. Та що то 200 кубиків? А де діти? Сім'я мала. У мене внучки маленькі, діти. Так і в мене дві внучки тут вдома. 200 гривень. Я пенсії маю 1130 гривень за 43 роки стажу державного. Я вже будуся газом горіти. Ви правду кажете, що будуся маленько газом горіти, а електрику маленько, камінчиком. Дві години, то мало газу, то й буде. Газ плати, світло плати, мусорку плати, а не все це і на житло. Мала. 1020 гривень. Добре, ну, а роблять друге. Ну, буде вже тут цілий склад. А казали, що мінімум буде 1800 буде то пенсія. А то ані грама не підняли. А ви так само на дрова ви переходите? Чи так купимо, бо не вбивати більше купити. 5 метрів купити, а то я знав, як із того. На дрова в тунелі, на дрова в котлу треба? Такі дорогі. На дрова купити. То вчора тут машина стояла, 5,5 тисяч треба. Та мені треба цілу зиму складувати на дрова, а то буде жити що? У вас є котел твердопаливний, так? У нас є котел, ми рік тепер... Купили, ми просто теплиці не гріли дровами. А тепер, видимо, треба підключити до хижі, бо як нам газом буде більше надіяти на газ. Ну, то дуже много, що в мене теж мінімальна. Я не знаю, як із того платити. То я не знаю, що буде з цим. Газ пущають до лів. Ліпше б було, якби газ пустили, всі б платили, а не одному субсидію, другого субсидії не є, хто б годин заплатити, тот субсидію уходить. А що це в нас робить? А субсидія тому, кому й не положено, то уходить. За гроші все уходять. Не знаємо, ще не поки будемо газом грітися, а після як будемо думати. Дровам вже купив, да. Бо сись Ясенюк щось дуже з Порошенком загнув ціну. Пензія на місці, а каже 7,20, а тепер каже буде 9, 10, 12. Тобто ніякі рамки не входять. Що він там думає, не знаю. А дрова дорого коштують? 300 гривень один метр. Теж не з тих дешевих. Ну, 15 метрів, значить, уходить 6 тисяч. Одна машина. Ну.